Теплого вересневого вечора відбулося нагородження лікарів за народним рейтингом Південного регіону «Топ-лікар-2020». Участь в конкурсі взяли медики з Одеської, Херсонської та Миколаївської областей. 5 серпня розпочалося онлайн-голосування. Кожен бажаючий міг подати свого кандидата для участі в народному рейтингу. Почесним гостем урочистого заходу став лідер Української морської партії Сергій Ківалов. Топ-доктор 2020 – це рейтинг, найголовніший. И среди жюри это граждане города Одессы, Одесской области, нашего всего края. И принимало участие 200 тысяч людей, голосовали за тех докторов, которые реально внесли свой вклад по борьбе с пандемией. Я считаю, что это одно из самых важных направлений, которые мы вот организовали здесь, и мы сегодня отмечаем тех докторов, которые заслужены. Лідер Української морської партії Сергій Ківалов зазначив, що основна мета заходу – подякувати лікарям і показати їх затребуваність серед жителів Одеси та області. Ми всячески будемо підтримувати тих докторів, тих врачей, які сьогодні знаходяться в больничних палатах, ті, які непосредственно слідять за здоров'ям жителей нашей области, жителей нашего города. И я от всего нашего сообщества хочу выразить особые слова благодарности тем, кто с этим борется, тем врачам, которые сегодня стоят на передовой. Рейтинг заснований незалежними ЗМІ з метою висвітлення та популяризації діяльності видатних особистостей, лідерів вітчизняної медицини, які своїм служінням піклуються, зберігають і відновлюють здоров'я тисячам пацієнтів, творять і примножують славу Південного регіону всієї України. Історія одеської медицини і медицини Південного регіону насичена прізвищами великих учених, які зробили внесок в світову науку і рятували велику кількість людей. Люди повинні знати героїв нашого часу, вважає організатор щорічного рейтингу, заслужений журналіст України Олександр Козир. Наш рейтинг становится ежегодным, и это очень правильно, потому что мы должны сегодня не просто беречь наших врачей, беречь тех людей, которые сохраняют наше здоровье, но и заботиться и благодарить их. И рейтинг задумывался именно как благодарность врачам, которые спасают нашу жизнь. Мы сегодня прекрасно понимаем, что есть сложности в системе здравоохранения, есть нюансы, есть над чем работать. Именно для этого мы придумали народный рейтинг, чтобы иметь возможность хотя бы раз в год собрать самых лучших и сказать им самые искренние слова благодарности. Безусловно, одним из почетных гостей нашего рейтинга является Сергей Васильевич Ківалов. Человек, который, кроме серьезного образовательных программ, серьезных и больших вузов, занимается в нашем городе медициной. Сегодня открыта клиника, сегодня собраны лучшие врачи. Сергей Васильевич сегодня закупил оборудование. Сегодня мы прекрасно знаем, что можно в клинике сделать бесплатный тест на ковид. Лідер Української морської партії Сергій Ківалов вручив нагороди лікарям у номінації «Гордість Одеси». Серед номінантів була заслужена лікар України, кандидат медичних наук, головний лікар пологового будинку номер 1 Ірина Головатюк-Юзеф-Польська та засновниця школи діабету та надлишкової ваги, голова Асоціації сімейної медицини Одеського регіону Валентина Величко. Професія доктор – це не професія, це образ життя. Якщо ти однажды избрал ее, встав на этот путь, будь добр, служи ей до отказа, проявляя все свои знания, навыки. Я благодарна всем тем, кто отдал свой голос за меня. Я желаю всем здоровья, потому что самое главное, что у нас есть и что мы должны ценить по-настоящему, так это наше здоровье. Очень волнительно было стоять на сцене, потому что было сказано столько красивых слов в номинации «Гордость Одесса», что тоже было очень приятно и волнительно быть гордостью Одессы. Я 28 лет работаю врачом, педиатром и семейным врачом. И считаю свою профессию хобби. Я очень люблю свою профессию. И мне кажется, что я не работаю, я просто живу ею. Одним з лауреатів народного рейтингу «Топ-лікар-2020» у номінації «Вагомий внесок у розвиток вітчизняної медицини» став проректор з науково-медичної роботи Міжнародного гуманітарного університету, директор університетської клініки МГУ, доктор медичних наук, професор В'ячеслав Поляс. Нагорода була вручена за внесок у боротьбу з пандемією. Вже понад 8,5 тисяч громадян безоплатно пройшли тести на виявлення коронавірусної інфекції, антитіл до вірусу та отримали імунні паспорта одеситів на базі Центру боротьби з епідеміями, протидії коронавірусу та захисту від пандемії
COVID-19. За час існування клініки були обладнані спеціальні приміщення під відділення інтенсивної терапії, закуплено необхідне обладнання, апарати штучної вентиляції легенів і придбано 15 тисяч сертифікованих тестів. Послугою безоплатного тестування на COVID-19 користуються різні категорії населення – і молодь, і пенсіонери. Також користуються попитом серед одеситів безоплатна медична допомога для всіх бажаючих. Я очень воодушевлен и горд, что команда Сергея Васильевича Кивалова, команда Украинской морской партии, да, сегодня в моем лице получила достойную оценку своей профессиональной деятельности. Наш центр противодействия коронавирусу сегодня успешно работает и очень здорово помогает государственной системе здравоохранения справляться с этим недугом. Мы не останавливаемся сегодня на достигнутом, у нас еще очень много проектов. Мы считаем, что сегодня научно-медицинская школа Украины незаслуженно забыта. У нас есть очень много и у наших коллег и со всех регионов наработок, которые мы хотим привлечь в наш регион, город Одессу, для того, чтобы максимально обезопасить население нашего города, нашей области от этой коронавирусной инфекции. Очень приятно, что на сегодняшнем мероприятии я вручала награду именно Полясному Вячеславу Алексеевичу, директору Международной клиники, Международного гуманитарного университета. Очень важно сказать должное спасибо тем людям, которым мы отдаем свое самое сокровенное – жизнь и здоровье наше и наших близких, и наших родных. То, что сегодня мы видим в этом зале почетного гражданина Одессы и лучших людей, которые пришли поздравить, и просто поздравить, вручить, это говорит о том, что медицина становится важной для нашего социума. Очень важно, что Международный гуманитарный университет одним из первых бросил свои возможности, оценил свои ресурсы для того, чтобы иметь возможность как-то интегрироваться в ту систему оказания помощи, какой есть наши преподаватели. Многие участвуют в этом. И я сегодня думаю, что это еще и очень хороший воспитательный момент для наших студентов. Також нагородою був відзначений доктор медичних наук, заслужений діяч науки і техніки, лауреат Державної премії України, професор-завідувач кафедри хірургії номер 1 Одеського національного медичного університету Володимир Грубнік. Він зазначає, що Одеса давно стала центром, який об'єднує професійних медичних працівників. У нас, ви знаєте, дуже хороший состав медичних працівників везде. И если мы будем сравнивать разные регионы, то, поверьте, Одесса, она не последняя в этом плане. На любом этапе, на любом уровне медики работают очень качественно, очень хорошо, воодушевленно. И, знаете, это какой-то запал. Это какой-то запал, который достался нам от наших предков, от этого климата морского, от этой земли. Почесне місце серед народного рейтингу «Топ-лікар-2020» посів стоматолог-ортодонт вищої категорії, кандидат медичних наук, головний лікар стоматологічної клініки «Гренд-Дент» Аль-Мухаммед Ахмад. Я благодарен всім моїм знайомим, друзям і пацієнтам. Благодарен також своєму колективу за підтримку голосування. Я рад допомагати людям. И вместе с клиникой Grand Dent и МГУ сделать и дарить красивые, здоровые улыбки всем. Зазначимо, що Українська морська партія Сергія Ківалова, а також колективи Одеської юридичної академії і Міжнародного гуманітарного університету роблять великий внесок в розвиток охорони здоров'я Одеси і Одеської області. Окрім ефективної боротьби з епідемією, приділяється увага і іншим напрямкам медичної допомоги. Вже не перший рік на базі МГУ функціонують дві стоматологічні клініки, які надають безкоштовну допомогу незахищеним категоріям населення. Медична клініка університету готує фахівців за всіма основними медичними сферами. Також в цьому році був зроблений крок в майбутнє. На базі медичної клініки працювала система надання необхідної допомоги на відстані телемедицини. Сьогодні доктори і кандидати медичних наук Одеського медінституту Міжнародного гуманітарного університету лікують і рятують життя пацієнтів з усієї Одещини.